Переселенці з Донеччини та Луганщини можуть долучитися до благодійної програми за фінансування МЗС Німеччини. Цього року допомога надається за двома напрямками – це соціальна та ваучерна. Перше передбачає дистанційне навчання, консультації з працевлаштування, а також психологічну підтримку дорослих і дітей. Другий напрямок – це грошова допомога. Протягом 5 місяців на карту одного із гіпермаркетів області будуть нараховувати 700 гривень для придбання товарів першої необхідності. Для участі у програмі необхідно зареєструватися до 7 березня на сторінці фонду або за телефонами, які вказані зараз на екрані. Програма підтримки внутрішньопереміщених осіб реалізується на теренах Дніпропетровщини 4-й рік поспіль. Будь-яка сім'я, в якій є діти або є якісь особи з інвалідністю, може взяти участь у програмі. Тобто у нас немає такого дуже одного критерію відбору сім'ї, тому що наші інтерв'юєри, вони приїжджають до кожної сім'ї і детально вивчають потреби, проблеми, з якими стикається сім'я, і прибутки, і їх видатки. Всі-всі-всі аспекти їхнього життя, і потім вже на основі цих багатьох критеріїв ми відбираємо найвразливіші сім'ї.